Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз в мене запланований ефір з Володимиром Явдиком. Це є захисник Карпатського лісу, відомий журналіст, координатор нашої платформи руху «Права людини» «Сколе». І ми поговоримо з ним про ситуацію, яка відбувалася от декілька днів в «Сколе», коли відбувся на нас напад, зокрема замах на його життя, побили журналістів зі Львова. І є відкрите кримінальне провадження по даній ситуації по статті 347 прим. 1, це напад на журналістів групою осіб, от, і завдано тілесних ушкоджень. Володя, якщо ти мене чуєш, будь ласка, напиши, виходь в ефір. От, я думаю, що він там має бути зараз підключений. Так, от, і чекаю його включення. Володя, ти чуєш? Ти можеш зараз підключитися в ефір? Я дав йому ще раз виклик. Чекаємо Володимира Явди. Вітаю, Антона, з Рівного. Вітаю тебе, друже. Вітаю, Володя. Радий тебе бачити. Вітаю. Радий бачити тебе живим, здоровим. Всі переживають, всі мені пишуть, як там Володя зі Сколе, як наш правозахисник Карпатських лісів. Розкажи, будь ласка, ти був в епіцентрі подій, ти і є в епіцентрі подій зараз. Ситуація, яка відбувається зараз з Карпатським лісом, прикута вся Україна, приїжджав відомий блогер та правозахисник, журналіст Антон Гора та Петро Сологуб. Вони також були з тобою, коли я приїжджав. І добре, коли блогери, журналісти є разом, і, в принципі, ну, розкажи, яка ситуація, бо ситуація була дуже небезпечна для тебе під судом, було пізніше судове засідання, на наступний день ти виявляв порушення, які відбуваються в лісі, а вчора це вже був епогей, де 8 годин ви чекали на сонці, щоб до вас приїхала поліція і зафіксувати злочин, натомість фуру, яка нагружена була 40, якщо не помиляюсь, кубів лісу, працівники поліції відпустили, хоча там не було відповідних пірок. І от вчора я вже приїхав ввечері пізно з Віктором Серенковим, журналістом нашим. І відповідно ми їхали по Славській, їхали в Сколе. Як поліція хотіла нас залишити, розкажи це все. Можливо, ти чув ще за якісь події. Кажи, друже. Привіт, всім привіт, Остап, привіт, друзі, привіт. Чути мене добре? Дуже добре чути. Остап, в мене зараз переповнення емоцій. Я не знаю, чи я зможу все це розказати, що зараз в мене в голові. У мене зараз в голові невеличка каша і невеличка незрозумілість, яку я дотепер моніторю і десь стараюся переварити і не можу зрозуміти і збити кінці до кінців. Але свою думку скажу. А далі ми можемо підбити і ти можеш свою думку сказати і скажеш можливо, неможливо. Значить, суд в нас відбувся, якщо я не помиляюсь, позавчора, 8 числа, в 12 годині. Дякую, до речі, Остап, що приїхав, дякую Антону, що приїхали, підтримали. Але відбулося все, як відбулося, але що було найцікавіше? Такого ще за історії Сколівщини не було прецеденту, як відбувся тепер цей суд. 8 числа. Чому? Про що я хочу наголосити? Ще такого не було, що приїхав конвой з тим бусом із спецпризначенцями. Тобто він приїжджає тільки тоді, я дивлюся його по телевізорі, по телеканалах, коли це останній суд, коли когось мають арештувати і забрати, і закрити. Тобто пам'ятаю, колись у Паші Павлова був такий похожий бус під судом 2 роки тому. Ну і десь по телевізору я таке бачив. Тобто це зразу, але він був коли? От зараз я почну говорити, це був що? Перед судом ми приїхали 11:45, ми вийшли з автомобілів перед судом і бачимо щось неймовірне. Велика кількість людей стоїть навпроти Сколівського районного суду, біля приватбанку, і всі дивляться на нас, як ми приїхали,
і там якісь відгуки йшли, там якісь йшли провокації в нашу сторону, ми обернулися, і Антон впізнав там когось, і побіг перший Антон, о, це ті, давайте, це є з Галці лісу, приїхали теж на суд. Що цікаво, чого вони там стояли, тепер ми аж зрозуміли, це була провокація. На мою думку, вони чекали нас, щоб провокувати те, що відбулося. А саме, на мою думку, все так сталося по їхньому сценарію, ми підійшли до них, ми почали з ними здороватись, вітатися, і ми відкрили всі, включили телефони, слава Богу, це наша зброя, яка сьогодні є доказовою базою. І ми почали їх питати, друзі, доброго дня, ми журналісти, ти кажеш, Остап Стахів, я журналіст, а ви Павло Віталій, я до вас чухну. І тут починаються зразу провокації, тому що лишилося їм 5-10 хвилин до початку суду, і переді мною мене починає чоловік бородатий, самий перший провокатор, тітушка, якого ми називали, але це вже є син власника пелорами, яку ми недавно висвітлили. І це якраз є Павлова заступника, племінник, який нас бив. Він починає твою розмову мене ставати плечима. Це то, що роблять тітушки, завжди закривають своїм тілом здоровим. Ну, він має таке тілослуження високий ростом і здоровим. І він закриває тебе. Я дивлюся, щось не то відбувається. Я кажу, ей, стоп, ви на мене не трогайте, я його ставлю на місце. Він мене штовхає, там відбувалося. І тут секунда, Антон втручається, і він до Антона, і вони з Антоном перепалка. Тоді починають нецензурно лаятися в твою сторону, в мою і в Антона, в нас всіх. І ми не зрозуміли, це буквально хвилина-дві, як ми підійшли. І тут удар мене по телефону. Я згинаюся за телефоном, і мене зразу хочуть ногою бити. Мої хлопці, наші хлопці, дякуючи, Остап, що ти привіз наших журналістів, і зразу того хлопця відштовхують від мене, а з боку тато, батько, той, що був у масці повний, це є син і батько нас били, це є Стрико, це є брат рідний Сезанського Руслана, заступника начальника Павлова Галсілі, Славський Галсіліс. Це був тато з сином, якого є пелорама між селом СМТ Славське і селом Лавочник. І тут б'ють наших журналістів, я поки телефон піднімаю, і тебе б'ють по рукам. Це я вже переглядав відео. Я підняв, в мене телефон включився, моя камера. Я, ей, що сталося? І дивлюся, наші хлопці лежать по одному на тому. Антон відскочив, дзвонить на 102. І тут нема ні поліцейського, нічого. Люди видзвонюють, викликають, за нас почали люди захищатися. Ти вибач, може я з емоціями, щось не так кажи. Все гаразд. Я просто розказую ці події і як я це бачу. І тут, така ситуація, що він провокує мене, тебе, нас всіх, а ми просто відбиваємося і висвітлюємо. Ми не хотіли ні бійок, нічого. Ми просто не зрозуміли, що відбувається. І тут 102, вони не йдуть, а дивимося, поліцейські йдуть пішком. Я дивлюся, наші хлопці вже не відскочили. Я на середині дороги був. Мене три рази кидали під машиною, у мене був замах на моє життя. Мене хотіли вбити, під машину він мене кидав не раз. Наших хлопців хотів вбити, наших хлопців вбив. Це іменно ті двоє людей, це Сезанського племінник і Стрико. Тобто це брат і племінник. І така ситуація, що вони зрозуміли, що поліція підходить. І тут під'їжджає оцей фургон забирати людей. І я аж нині зрозумів, що це ми мали бути в тому фургоні. Цей фургон був спеціально приїхав. Чому? Для того, щоб знали, що ти приїдеш, знали, що Антон приїде. І вони мали нас провокувати на бійку, ми мали їх положити, десь там битися. Нас мали прийти зв'язати і положити, і відвезти до Львова в СІЗО. Тепер це моя думка. А тепер я зупинюся і скажи свою думку. Ну, ти є повністю правий, Володя, ти повністю правий, я не буду все так детально переказувати. Ти все вірно відзначив. Єдине, що я так нашим глядачам скажу, що машина, яка спецпризначенцями приїхала зі Львова, там десь було 15, як на нашу думку, бо вони всі не виходили, 15-20 чоловік спецпризначенців, екіпіровані, повністю по формі, там від бронежилетів, я думаю, що автомати, все. Вони мали брати нас. Вони приїхали в 10-й годині,
рівно коли ми під'їхали, вони від'їхали геть спеціально. А коли почала відбуватися бійка, вони під'їхали. Але вони чекали від нас зворотних дій. А тітушки просто налякалися і втекли раніше. Тобто тітушки втекли раніше за планового часу. Я думаю, що тітушок не попередили, що їх підставляє, то що там хтось комусь стрейко, племінник, там ніхто не дивиться на це, їх просто підставляли. Вони взагалі хотіли, щоб ми застосували спецзасоби, там постріляли тих тітушок. Тоді би на нас з автоматами кинулись, нас би покрутили. І там би ніхто не розбирався, хто почав перший, другий. Їм це не вийшло. То якось так згори було зроблено, що не вийшла ця провокація проти нас. І ті тітушки от тікають, а спецпризначенці виходять так вальяжно. Нам допомагати ніхто не хотів. І відповідно також мене здивувало, що якась охорона судова появилася в школі, якісь ці такі рамки не пропускали. Бо я пам'ятаю, як я до тебе приїжджав на суд, щоб по машині, то там не було навіть одного охоронця, ніяких рамок не було. Заходив в суд, ніхто навіть добрий день до тебе не говорив. А тут така ситуація. Я думаю, що все було сплановано. А можна я продовжу? Це друга частина. Можна я продовжу? Будь ласка. Кажи. Так, Володя десь вийшов з радарів. Зараз ми Володю ще раз наберемо. Друзі, повторний даю виклик Володимиру. Та, Володя, продовжуй, будь ласка. Значить, а тепер другу частину розказують. Це була перша частина провокації, яка їм не вдалася. Вони це зрозуміли, в них було багато планів. Це була спланована групою людей провокація з нами, нас пов'язати. Значить, друга частина. Ми бачимо, ми кажемо, ловіть, чому ви не біжите, не ловите людей, які нас побили, тітушки, незрозумілі люди. Ніхто нічого не робить. Ми йдемо на суд, нам кажуть, ви йдете на суд, та йдемо на суд, все, ми в такому стресі, але ми йдемо на суд, в них. Я твої слова підтверджую. Історії, вдруге, на Сколівщині ситуація відбувається так, що судова охорона приїжджає незрозуміло, в кількості 10 чоловік, і роблять 3 кордони, ніколи не було того, включають рамку, 3 кордони, і, а що за кордони? Перший кордон – це в прихожі, другий кордон – біля рамки ти записуєшся з паспортом, третій кордон – це у кімнату судову, де відбуваються судові дії. Такого я ще суду не бачу. Остап, я був жахітів, я прийшов з дочкою, я в шоці. Я не знав, моя дочка, ти їй казав, ну, вона перестрашилась, але я не знав, що то у нас в Коліму таке може відбуватися. Що це все сплановано групою людей, можливо, це на нас найняли. Ну, я не можливо, це точно. Далі, приїхали, оті люди вже вийшли, оті всі вже спецпризначенці в масках, там був повний чоловік з нашого району. Феденець, якщо я не бо я його питався, як його звати, Феденець. І тут така ситуація, я дивлюся, вони нанизу знову, в 3 кордонах, і кожного отак, вони просто, це жахіття. Це було друге, я хочу друга частина, вони мали в коридорі зробити провокацію, а саме, пустили позивачів, відповідачів, 6, плюс нас троє, 9. І тут почалася у вас в коридорі потасовка. А зараз ти вже розкажеш за другу провокацію, бо ти був ближче. Я не міг тебе забрати, казати, пустіть Остапа, посіб журналістів. Що там відбувалося, розкажи сам. Так, ну, до речі, ти мені надай, будь ласка, прізвище колишнього начальника поліції. Тимоцько, не знаю, як його звати, Тимоцько. Так, оцей Тимоцько туди зайшов і викрав телефон. Колишній начальник поліції району Сколівського викрав телефон нашого журналіста Дмитра. Дмитро, правда, забрав в нього цей телефон, але для чого викрали телефон Дмитра? Це була провокація, щоб там зав'язалася внизу бійка, знову щоб наші хлопці покрутили. Але нам вдалося, ну, моїм хлопцям вдалося забрати цей телефон. Пізніше, ну, вони нас не пускали на судове засідання, тому що журналістів ніби пускали всередину в суд, але не пускали в цей. На судове засідання, пригадуєш. Тобто судове засідання ніби лише, хоча суд є вільний для відвідування громадянами України,
це є закон. Ну, вони там приїхали, судова охорона постійно, у нас вказівка, вказівка. А по мені взагалі не пускати. Там ти хоч пускали всередину суду, мене навіть не пускали на територію, тобто тільки в коридор, за коридор все. Мене не пропускали, я вийшов на вулицю і вибігає оцей колишній начальник поліції з Колівського району, вибіг. І я ж так здивався, якийсь такий вуйцю, знаєш, не старший, не молодший, таких середніх років, загорілий. Починає мені бити руками по телефону. Ну, я йому почав по тих руках бити. Хотів поламати йому ті руки, бо руки в нього не закороткі, як кажуть. Але дивлюсь, за нього так поліція заступається. Я кажу до поліції, то ви за мене не заступаєтесь, що мені по телефону хотіли вдарити. Ну, не вийшло. А те, що я хотів здачі дати, ви зразу раз стали. Тобто, там було все сплановано. Тобто, якщо нас будуть бити, це можна. Ну, якщо ми даємо здачу, все, не можна. Це перше. Друге, люди там мені писали, я пригадав собі, як Саакашвілі назвав тих тітушок, яких йому привезли під суд, пітушнею. І я це назвав, що це пітушню привезли. І він почав дуже захищати, він аж скипів, в нього аж сльози пішли. Як? Пітушня, це не пітушня. Ті хлопці, що вас били і повтікали, вони дуже порядні, це їм чим це говорити. А я кажу, це пітушня. А якщо кажу, ти захищаєш пітухів, то ти пітух. І він з цим погодився. Тимоцько Остап, погодився. Остап, тим, секундочку, Остап. Мені показав телефон 5% батареї, я не знаю чому. Я біжу за зарядним. Будь ласка, ти щось говори, а я зараз. А я чекаю тебе. Так, друзі. Я наразі продовжу. Там ще підійшов наш журналіст Богдан зі Сколи. І як став між нами, бо поліція не реагувала. Коли проти нас, поліція не реагувала. Коли ми проти тітушок, пітушок, то поліція реагувала. Але ви знаєте, настільки Бог дає сильний захист, що от я приїхав, ну, удар то, я от, коли по мені був удар ногою, я кистями отак захистився, то по кистях був удар завданий, і аж телефон мені заглючив, бо я тримав телефон в руках. Але, в принципі, якоїсь такої, ну, небезпеки для себе в мене не було. Тобто Бог настільки нас охороняє, дає нам ангелів-охоронців, що з нами і бути нічого не може. Бо все волосся в нас на голові пораховане. І я пригадую, що мої хлопці, ті, що зайшли на суд, коли мене не пустили всередину, повиходили всі назовні, бо переживали, що я лишився на вулиці. Хоча там були, вже під'їжджали люди із Жидачева, із Львова, зі Сколи. Тобто почали з'їжджатися з сіл наші прихильники, наші журналісти. І, в принципі, нас було біля 10 чоловік на вулиці. Нічого такого там страшного не було. Але саме цікаво, що ця поліція, спецпризначенці, вони жодним чином нас не хотіли захищати. Після суду, от ми пішли, що написали заяви, по тому, що був напад на нас, як журналістів, при здійсненні журналістської діяльності. І голова суду, це є в нас на відео, він пішов на розмову ВП номер 3, це місто Сколи, колишній Сколівський район, відділ поліції. Чи до начальника, заступника, там нам невідомо. Але суть в тому, що коли він вийшов, ми журналісти задавали йому питання, він не відповідав, він так зверху йшов, ніби, я не знаю, ми якісь там кріпаки підійшли до якогось барона. Але ми є власники держави, ми є влада. А це чинуші, які дали присягу на вірність українському народу. Ніхто їх не заставляв йти працювати чиновниками. І ми ж їм оплачуємо премії, зарплатні, відпустки. Все це ми проплачуємо суддів там по 150, по 250 тисяч зарплати. І, в принципі, вони себе ведуть з нами, що ми їм платимо такі зарплати дуже зверхню. Мені хотілося просто так взяти за шкірочку того суддю, потрясти і швирнути. Але, ну, я розумів, що це також буде провокація зі сторони цього ж голови суду. Кажи, друже. Я вибачаю, що я перебиваю, тому що я хотів якраз розказати про суддю, а це вже третя частина провокації була в суді. Тобто в них було сплановано пару, був план, якщо А – це вулиця, Б – це вхід, і С – це суд. А тепер розказую останній їхній план, що відбувалося в суді. А в суді знову нас почали провокувати. Це начальник, директор Славського галсевіз Павлов і заступник Сизанський почали мене, Василитина і Антона, почали нас провокувати такими речами. Нам таке щось, такі слова, таке щось на звинувачення. Ми просто не розуміли, що відбувається, але це до судді. А приходить суддя, червоний весь, сідає, і незрозуміло, він не знав, ми мали до суду не дойти. Він
цей план взагалі в нього не було. В них мав бути, що суд не відбудеться. Але, слава Богу, нам Бог дав дойти. І ми за себе, що робити? І тут суддя бере маски, маски до мене. Я показую від лікаря, що мені маска противопоказана, що я втрачаю свідомість, що в мене кисню нехватка. І мене лікар направив до алергетиків. У мене великий список, я надав. Я 5 хвилин доводив, кажу, ви берете відповідальність, як я тут зараз втрачу. Він каже, я не беру, але я інакше суд не проводжу. І він мені перед очима бере і отак робить нашу справу. Виходить, що через мене закривається. І я тоді беру цю маску. Тобто я не маску, не намордник, а я, ви бачите, як я то противогаз надіваю, так, щоб їх нервувати. Ну, вибачте, цей цирк не я придумав. А тепер надів таку маску, такого там робота якогось. І я кажу, все добре, і він так на мене подивився, все, провокація вдалася. Він, все добре, сідайте, я сів. Тоді Василитина за маску, Василитин каже, і Василитин був без маски, я не знаю, чому, але Василитину прийшло. Ну, гура надів. І тут ми бачимо тиск на нас, і він каже, починає, а як ви позовний позов дали на відзив? А чому не попереджені? Я піднімаю руку. Ми розуміємо, що суддя щось не то. Антон піднімає руку, каже, я хочу відвід судді. А ще зарано вам говорити, каже. Ми ще перекличку не зробили. І тут перекличка починається, тут затягування. Він думає, що наділи, тут вже відвід хочуть, а їх не забрали. А напевно це все, ну не можу казати, це все схема проплачена. І тут не вдається їм нічого зробити. І тут вже доходить до останнього, до Антона Ягури. І він каже, відвід судді, а він каже, не приймається в канцелярію, написуєте після суду, ви собі уявіть, тому що він голова суду. А як відвід можна дати голові суду, який ще нема? Ну, якось так, я не розумію тих законів. А тут мені до мене починають казати, а вже відзив не приймається, тому що терміни вийшли. І я піднімаю руку і починаю зачитувати весь, чому в карантині, запам'ятаю, Остап, і всім скажи, що під час карантину оцього незрозумілого, якого не існує. Але вони ввели такий закон. Все, що під час карантину всі обмеження скасовуються. Кредити, судові, якщо є 10 чи 15 днів на подачу, скаржити постанову, вже немає тих термінів. Ми маємо безкінечні до кінця карантину. Запам'ятай. Мене чути добре, бо до мене за телефону. Так, добре, так. Значить, і третє, я це прочитав, і він отако бере, складає, я це бачу на моїх очах, вже в тій масці, складає папку, відвід не приймає і каже, суд переноситься до 07.08.21 року. Ти собі уяви, переносить суд, не йде в радчу кімнату, відвід не приймає, і тут відбувається щось неймовірно, і він іде і виходить. Я кажу, ваша честь, відвід судді, що робити? Все. І от така третій сценарій, суд був в шоці. Тепер скажи коментар до судді, бо тебе не було в судді, і тому я тобі це розказав. Ну, Володя, ти про суд все розказав дуже детально. Кажу, не буду, я мене не було там всередині, я, правда, бачив відео. Ти все вірно переказав, дякую тобі. Але я ще хотів подобавити, що спецпризначенці чекали нас біля ВП номер 3 з Колівського району. І коли я, ти і Антон Гура підійшли до працівників спецпідрозділу зі Львова і попросили їх вийти, надати нам журналістам коментарі. Ми маємо на це право, згідно закону. Ніхто до нас не вийшов. І пригадуєш, як вони от обличчя закривали, ну, лиця закривали руками. Це як злодії. Тобто, зрозуміло, що вони не хотіли показувати своїх документів, спецпідрозділи ці спецпризначенці, вони не хотіли показувати свої обличчя. І вони пізніше проконсультувались, посигналили, щоб ми відійшли, бо ми стояли напереді, і поїхали. Я думаю, що готувалася ще якась провокація проти нас, але ми почали випитувати документи, а це, можливо, спецпідрозділ приїхав, треба ще з'ясувати нам, чи він приїхав, ну, хто направив спецпідрозділ, машину на 10-ту годину в школи, яка була там, по суті, цілий день. Тому що це гроші бюджетні, це ну, не просто так відбувається, значить, в них може була якась інформація про провокацію, чи готувалась проти нас провокація. Це все ми будемо давати питання Олександру Шляховському. Кажи, друже. Якраз всі говорять, що
такі спецпідрозділи під суд вже якраз є або голова суду, або суддя, який бачить, що буде якась провокація, чи потрібно такої охорони, а вже або буде рішення винесене, можливо, когось забрати конвоєм, тобто в СІЗО, то таке клопотає суддя, або вже райвідділ поліції. Це є тільки дві структури, тобто хтось з них заклопотав на нас, на нашу, для того, щоб нас забрати, бо ми вже розібралися, ми як журналісти, ми як слідчі, і нас все, ми зібрали всі пазли, всі думки, всі відео переглянули, це була пряма провокація. Пряма провокація, і це замовив суд, замовив або райвідділ, або суддя цих спецпризначенців. Тобто не для нас охороняти, а нас до суду забрати і повести в суд. Так, Володя, дуже цікава ситуація відбувалася вчора. Ти про це, будь ласка, детальніше розкажи, тому що ви з Антоном Головою, Петром Сологубом і іншими виявили незаконний склад і фуру з ділової деревиною. Розкажи про це, будь ласка. Як до вас поліція їхала? Ми зранку встали, поснідали, і зразу Антон каже, ну що, їдемо СМТ Славсько, їдемо подивимося на сам Галсіліс, поїдемо подивимося на їхні будинки, маєтки. А як вчора вже нам написали, в них є котеджі, чотирьохповерхові басейни, як то називають, там, де рибу форель ловити, це все платне. В них за їхні зарплати вони побудували собі котеджі. Ну то вже потім ми будемо говорити, це все потім будемо розказувати. Значить, ситуація такого роду, ми їдемо, і ми бачимо з лівої сторони фуру, зупиняємося і пряму трансляцію, кожен троє ми всі включаємо і зразу бірки пробиваємо, нам не вибивається, ми дзвонимо на 102. І поки поліція їде, і ми так собі заходимо за це стару пекарню, і ми бачимо там вже купа деревини, і ми знову дзвонимо, за півгодини прийшло, ми знову телефонуємо, поліція не їде, бо ми кажемо, треба СОК, тому що тут нема бірок, і тут починається. Приїжджає слідча оперативна група, ви собі ще такого не бачили. Я такого ще не бачив, щоб так зухвало ставила себе слідча і так почала відкривати двері і кричати, а що ви собі дозволяєте? Я до Явдика Володимира, він є заявник, вона тут з боку багато камер, і вони задають їй питання, а вона, ви ніхто, є Володимир Явдик, я заявник. І вона починає їх не слухати, це провокація зі сторони поліції. А я культурно кажу, так, я покажіть посвідчення, вона мені там представляється, а вони з боку вже Антон і Петро починає їх, хто вона така приїхала, без нічого. І тут ми зрозуміли щось не то, але я спокійно. Вона, значить, де що, ходіть покажемо, а де та фура, вона поїхала, а я її перевірила, всі документи є, ви собі уявіть. А ми кажемо, там ще деревина є. Вона йде на ту деревину, подивилася. Ходіть до машини, мене каже, чекайте, кажу, опис робити, воно не пропаде. Тут Антон з нею і Петро, то все є в ефірах, як вона до них зухвало ставилась. Але ми приходимо в машину, вона знову їх не слухає, вони там починають між Петром зі статтями перетягуватися. Той не правий, бо Петро знає там статті. І тут така, ми розуміємо, щось не то. Тобто пішов сигнал зверху, у цей невідомий склад Галсілісу, так як ми вже зрозуміли, в якого щодня вивозиться в середньому 10 машин лісовозів, а це від 150 кубів і вище, а сьогодні куб лісу коштує сухого 2,5 тисячі гривень, а ділового, таке, що там лежало, 8 тисяч гривень. І там на 200-300 тисяч щодня вивозиться незаконно деревини. І якщо це незаконна деревина, яка лежала, то як фура могла бути законна? І що це за склад? Ну, факт того, що далі відбувалося? Вона закінчує писати, каже, все, до побачення, і закриває двері. І ми такі всі шоковані. Я кажу, гей, стоп. А Антон каже, Петро, нехай їдуть. Вони розвертаються, їдуть. І Антон, Петро, на 102 я слухаю. Поїхала слідча оперативна група, не описала. Тобто того, що на нашу думку незаконного. І тут починається з 13-ї години до 21-ї години. Тобто 8 годин приїжджає знов СОК. Ви собі уявіть. І аж тоді починають робити вже ті всі слідчі дії. А тепер ми знову знаємо чому. Вони чекали ночі, чекали провокації, тому що ми говорили, що ми підемо по їхніх маєтках, а вони бояться показувати маєтки, і вони перезвонили, ну, поліція все зв'язана, це кругова порука, вони мали дочекатися ночі,
і зробити провокацію. І ми того бачили, це вже при тобі. Вони їхали, ми їх зупиняли. Начальник поліції до Антона дзвонить, не перешкоджайте. Ми вже не перешкоджаємо, але я кажу, народ, ви дайте нам супровід. А вони кажуть, ми їдемо в школи, хочете їти в школи з нами. Але це, що так швидко відбулося, ми не встигли машину скочити, вони рванули. І тут реально дивимося, наш джипи починають знімати якісь отлендери з вікна мобільними. Ми думаємо, що це, можливо, йому може бути зброя. І ми починаємо летіти за цією оперативною службою. І ми їх не догнали. Вони летіли 160, 140. Ми дивимося, мигалки, ми не можемо перевищувати швидкість. А вони полетіли. Факт того, що відбувалося. Остап, я тобі розказав, тепер твоя, ми з тобою трошки обговорили, можливо, я щось пропустив, скажи свою думку вчорашнього дня. Ну, ти, в принципі, ну, ти так точно подію переказуєш, що важко щось додати, але я зі своєї сторони просто скажу, я бачив у Львові, та, що ти це виявив, ти ж 8 годин чекав поліцію, виявив незаконний цей склад, виявив фуру з цією діловою деревиною, бачив, як поліція до тебе не їде, і, в принципі, я був з тобою на телефоні, знав ситуацію, вони казали, якщо треба, ми з Львова зразу їдемо. І коли підходило вже до ночі, я подивився, що 7 вже вечора, вже 20:00 підходить, а немає поліції, я зрозумів, що треба з хлопцями їхати до тебе, тому що ясна справа, що ну, в нас можуть приїхати хлопці, які мають досвід професійного захисту спецзасобами, я би так це назвав. Які навчені, які мають там по 20-30 років певної служби, висококваліфікованої зі спецзасобами, певними, які мають доступ певні спецслужби чи служби. І ми можемо дати відсіч практично будь-якій атаці. Ну, хіба би там на нас якийсь батальйон дав. А так, в принципі, навіть силовий, ми можемо дати дуже серйозний відсіч. Я розумів, що ти робиш так, як я йду по закону, і десь фізично-духовна боротьба, але в нас нема такого досвіду, знаєш, як дати відпір спецзасобами. Я розумів, що ти навіть не в Сколі, ти в Славську. Славську – це є інше містечко, 22 кілометри, так, від Сколи. І поліція так вас захищати не буде. Я розумів, що має бути ця взаємовиручка, яку ми прийняли в нас в Русі права людини. Взаємовиручка, взаємодопомога, і ми так зізвонилися з хлопцями, що ми мусимо виїхати, і я дякую Богу, що так склалися обставини, що люди, які зі мною приїхали до тебе, вони мали час в тій годині, в той час, і саме ті люди, які Бог дав все так, ті, щоб люди були, які були потрібні. Коли ми приїхали, я бачив, що поліція там просто ходить як кіт сметання, нічого, ніхто не спішить, куди спішити в таку жару. І коли от на годиннику було там 11:30, здається, ночі приблизно, поліція ні з того, ні з цього сідає в свій джип і їде. І ми в шоці були, ми їх питаємо, куди ви їдете. Ми їм не перекривали дорогу, просто так сталося, що наша машина стала горизонтально на проїжджій частині, поліція не могла нас об'їхати. Поліція там почала дзвонити до свого керівництва, щоб дзвонило до наших журналістів, щоб ми їх не блокували. Ми їх не блокували. Але ви розумієте, що якщо вночі, 11:30 ночі, де незаконна деревина, де незаконний склад, де крадуться на наше переконання мільйони гривень, там кожен день чи кожен тиждень, і поліція просто так нас там лишає, це означає, що зараз можуть приїхати тітушки. Ми вже не хотіли доводити, ми дали би собі раду, але проводити справу до кровопролиття ми не хотіли. Ми взагалі проти кровопролиття, ми проти насильства. Ми за те, щоб все відбувалося в законний спосіб. І ми, поліція, почали вимагати бути з нами і охороняти ту деревину. Поліція відмовилась, і ми змушені були звідти поїхати. Коли ми хотіли по дорозі догнати поліцію, їхати з ними спільно, скажу відверто, швидкість у нас була не маленька, але поліція їхала, ну так виглядало, 160-170 км на годину. Догнати їх було нереально. Вони просто тікали звідти, якби знали, що там готується якась провокація. І поліції було там по барабану наше життя, здоров'я, те, що ви викрили, як журналісти, розкрадання великих розмірів. Їм це все було все одно, їх задача була просто поїхати геть. І я думаю, що нас чує весь колишній Сколівський район. Хлопці, приєднуйтесь,
бо треба захищати свою домівку. Якщо нас чують дівчата, приєднуйтесь до нас, ставайте журналістами, бо дівчата можуть бути інформаторами, журналістами прекрасними, можуть писати відповідні статті, пости в соцмережах. І я думаю, що будь-яка підтримка нам потрібна, тому те, що нас анонімно інформують, те, що нам повідомляють, навіть про тих же тітушок назвали, хто вони, що вони, прислали нам інформацію, присилають нам інформацію про тих злодіїв, казнокрадів, про тих лісових браконьєрів. Тобто будь-яка інформація для нас є цінна. Я думаю, що в Сколівському районі тримати хоча б платформу 100-300 чоловік, і таким чином в кожному селі мають бути проінформовані від нас люди, мають мати спецзасоби, журналістське посвідчення, мати канал в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Вайбері чи в Телеграмі. І таким чином ми зможемо в Сколівському колишньому районі забезпечити захист лісу. Якщо нам все вдасться в колишньому Сколівському районі, той досвід ми будемо передавати і вчити і на Прикарпатті, і в Закарпатті, і по інших колишніх районах Львівської області, де масово вирізується ліс, тому що ну так не може бути, що Карпати лисі, ти їдеш, гори дають таку ерозію, перетворюється на кашу, городи підтоплює, те, що ті всі от заливає людей, оці всі зливи, якісь такі урагани. Це все екологія, воно все пов'язане. Не може бути так, що в одному місті знищується екологія, а в іншому все буде окей. Кажи, друже. Вибач, що перебиваю. Просто в мене зразу думки приходять. Ти говориш, я тебе слухаю, але мені я згадую вчорашній день і нові думки, а я не можу промовчати. Нехай вже вибачать, наш у нас довгий ефір, але дивися, значить, ситуація такого роду. Ми вже, я думаю, чого нас тримали цілий день. Тому що навколишнє СМТ Славське – це якраз ліси Славського Галсіліс. І нам позвонили, тільки ми приїхали в фуру, зупинили, побачили той ліс. Зразу почали мої інформатори наші, почали дзвонити і казати: Володя, лісовози пусті з лісу, летять як дурні. Тобто зразу передзвонили всім лісовозам знятися. А ті, які ще не знялися, був дзвінок, що багато лісовозів не знялося, нас тримати. І тому поліція умисно не їхала, тобто описувати, щоб нас не відпустити, щоб всі лісовози ліс могли з лісу забрати, бо це була п'ятниця, останній робочий день, а ліс треба було забрати. І все, і тобто і нас тому до ночі ще й тримали. Тобто і для провокації, щоб зробити знову якусь провокацію вночі, якийсь напад, і плюс, щоб ми не їздили по районі з рейдом. В чому вся суть. І ви собі уявіть, як це буде. А останнє, що я хочу сказати, можливо, то, що мені нагоріло. Приїхав начальник поліції в кишенях, з таким животом, руки в кишенях, до мене не реагує, я з вами не розмовляю, я так спокійно, я піднімаю руку, я з вами не розмовляю, я з Антоном, я мовчу, я йому піднімаю руку, можна мені, ні, я з Петром, я такий шокований, кажу, я заявник, ви не заявник, то вже другі заявники, я такий шоці, і тут такий шок, я коло них ходжу десь хвилин 10, а він від мене відходить і з Петром щось там говорить, А я кажу, а я знімаю, ви нас не знімаєте. Я кажу, то я перепрошую, ми не на режимному об'єкті, та я хочу знати, про що ви розмовляєте. Скажіть, що там щось таке відбувалося. Він злився, що я знімаю. А далі я кажу, покажіть посвідчення. А він, ви мені перешкоджаєте моїй роботі. Я кажу, які? Я на першу вимогу, ви маєте представитись. В нього руки трусяться. Я зараз на вас пишу постанову, протокол, що ви мені перешкоджаєте. Я кажу, пишіть. Я сказав, пишіть, а він зразу... За посвідченнями, витягає посвідчення, я кажу, можна зняти? Він каже, ні. Я читаю тільки Марочканич Віктор Володимирович, він бере і ховає в кишеню, а знає і втікає, кажу, покажіть мені до повного ознайомлення, номер жетону, і чому ви без форми? А він, я з вами розмовляти, ви провокатор, ви неадекватний, він мене прозивав, я буду на нього зараз позиватися, і це є в прямому ефірі. І він втікає в машину, в поліцейську, я це все знімаю, щоб його відвезти. Він мені не показав на першу вимогу своє посвідчення, а я знаю чому. А, він був без форми, Б, він був без жетона, той папірчик, який він показав мені, це є підтвердження жетона. І він його не мав, і він втік, він мене прозвав, він мене називав провокатором, він не хотів мене вислухати, він приїхав до нас. У мене маленька дитина, 8 годин пропарилася, 11 років дівчинка, він цього... Йому це все одно. Отак, начальник поліції. Я, до речі, вперше з ним практично бачився за всі роки. А знаєте чому?
Тому що цей начальник, цей він колись був заступником, коли був ВО, я до нього йшов на прийом, він мене казав, зараз тебе в клітку заберу, бо в мене було купа заяв, і я туди боюся йти. Він каже, телефон лишати там, там не можна з телефоном заходити, Остап. Там не можна телефон знімати, він каже, це режимний об'єкт. Я, до речі, нині вже подав це теж скаргу на нього. Це що він там себе зробив, що він собі уявляє, я не знаю. Все, вибач за час. Не, прошу, друже, ти весь час береш дуже добре, я бачу, наскільки глядачі реагують, наскільки коментують. Я попрошу Володя також після ефіру в коментарях відповідати людям, тому що люди багато пишуть. І, друзі, коментуйте, пишіть ваші думки. Ми з Володю обов'язково вам будемо відповідати. Приєднуйтеся до нашого руху права людини, приєднуйтеся до Володі, до Сколівського руху права людини. Є Viber платформа, є Facebook платформа. Також Володимир Явдик має YouTube канал, має Facebook канал. Обов'язково підписуйтесь, тому що він показує ту всю правду, яка відбувається зараз в Карпатах. Він є захисник карпатських лісів, відомий журналіст, відомий правозахисник. І йому потрібна ваша допомога. Тому, хто мене чує зараз з Колівського району, сусідні села, чи люди, які проживають в Карпатах, це і Прикарпаття, і Закарпаття, Львівщина, приєднуйтесь, тому що ми всі маємо бути згуртовані, всі маємо бути разом, бо ми виступаємо проти цієї мафії, яка вирізує ліс. Це треба усвідомити. Якщо хтось думає, що це якісь вуйки там ріжуть, ні. Вуйки там ріжуть за пару шекелів. А це все ниточки тягнуться в районі до Львова, до Києва. І повірте, це можна зупинити, коли ми є всі разом. Ми є така сила, люди просто не уявляють, що вони є за сила. Простий звичайний телефон, проста заява, написати простий лист про порушення. Це велика сила. Піти на допомогу, на підтримку, в суд. Виявити незаконну вирізку, незаконний склад, незаконний вивіз, коли везуть незаконну деревину. Це все ви можете виявляти, допомагати. І повірте, я кажу, коли буде 100-300 людей, зупинити таку масу людей за правду буде нереально. І це вже йде до того. Я навіть по Львові ходжу, і мені підходять до мене люди, які з Колівського району колишнього, вітається, дякую за ту ситуацію, і я переконаний, що вони всі до нас приєднаються, тому що прийшов час не їсти чіпси на дивані, пити пиво, а прийшов час захищати свою домівку, себе, своїх батьків, дітей, бо ми є в цьому світі для того, щоб пройти такий тренінг, випробування, і коли ми підемо до Бога, нас питають, Бог скаже, я дав тобі таланти, як ти їх використав, ти жив де? Там в горах, в тебе був ліс, річка, щебінь, пісок, камінь. Як ти все це оберігав екологію? Чи ти все варласом займався? Чи ти реалізовував свої таланти і захищав цю природу? Спитають на горі. Тому, друзі, приєднуйтесь до Володимира. Я дам в цьому відео посилання на його YouTube канал, на Facebook канал. І, Володя, дякую тобі за ефір. Можливо, ти щось хочеш на кінець сказати. На кінець хочу сказати, я вважав і до сьогодні вважаю, що одна єдина сьогодні вже правова охорона, яка має дивитися за мою безпекою, нашою, вашою, це поліція. Але після вчорашніх подій, позавчорашніх подій, я не знаю, що нам далі робити, я не знаю, в якій ми державі, я не знаю, до кого звертатися, що відбувається. Ми сьогодні не захищені. Це мої слова. Я би хотів, щоб Зеленський нас почув мої слова, Аваков, і якось зробили висновки. І бо тому, що їм це не йде в плюси, і це буде тільки держава йти до краху і до розвалення. А я би цього не хотів. Та, Володя, ти правий. Ми платимо податки для того, щоб правоохоронна система нас захищала. А так виявляється, ми платимо податки, щоб та правоохоронна система захищала злодіїв, браконьєрів і тих, хто краде ліс. Так, все, так не те, що все виглядає, так воно, в принципі, є. Тому ми звертаємося до правоохоронних органів. Ви маєте честь мундира, ви маєте присягу. Докажіть, що не даремно носити мундир і не даремно давали присягу на вірність народу. До зустрічі. На завершення. Дякую, Остап, що допомагаєш. Дякую Богу, що мені Бог дав тебе. Дякую, що нас Бог теж оберігає. Я так зрозумів, що крім поліції, нас зараз оберігає Бог. І далі наш розум,
конституція, яка би не була, мобільний телефон. Я дякую Богу, що я сьогодні знайомий з тобою. Дякую Богу, що ти знайшов десь мене в тяжку хвилину. Я тобі довірився, ти мені довірився, ми знайшли спільну мову. Я дякую Богу, що ми разом. Дякую. Люди, приєднуйтесь до нас, люди, приєднуйтесь до руху права людини, ставайте вільним журналістом від Остапа Стахєва. Виробляйте легальну зброю. А ми зараз якраз тим і займаємося з Остапом. Будемо робити такі осередки, будемо тренуватися, захищатися, щоб не хіба телефон, бо телефон збиває з рук, і ми стаємо паралізовані. А Остап вчора сказав, тепер будемо готуватися до, як ти казав, до захисту. Так, ти дуже правий, і я ж хотів би відмітити, що Бог – то єдина опора. Насправді захищає тільки Бог. І Бог також складає, навіть та поліція вчора, вона там був момент, вона зупинилася, коли побачила Outlander, так? Так. Вони побачили, вони зупинилися, вони розуміли, що це провокація проти нас. Це Бог вкладає також і поліції думки, що вони нагадує їм, що вони люди, що створені Богом, а не від мавпи походять. Тому все робить Бог. І єдина опора, єдина надія – це Бог. Не одна із, а єдина. Бо все, що ми робимо, все, що ми появляємо, це все тільки дякуючи Богу. І я дякую Бога за те, що Він тобі дає сили такого бути таким безстрашним, за те, що ти любиш так ту природу, створену Богом. І нехай ти завжди мав оцей захист від Бога, бо він є найвищий. Бо Отець Небесний найбільший в цьому світі. Якщо ми його під його захистом, то хто нас може вирвати з його рук? Ніхто. А все волосся в нас на голові пораховане. До зустрічі, друзі. Дякую, Володя, за ефір. І, друзі, пишіть нам максимально коментарі, що ми могли вам відповісти, поширити це відео, бо ми є народне телебачення від серця до серця. І вподобайте це відео. І я також дякую тим, хто вчора нам допоміг на бензин заїхати до Володі. І також допомагайте Володі на бензин, тому що, повірте, є в кожної сім'ї батьки, діти, є свої справи. А це, що ми робимо, це додатково. І, в принципі, можемо їздити. Дякую. Все.